Теракт на різдвяному ярмарку в Берліні змусив німецький уряд переглянути концепцію безпеки країни, адже напад скоїв ту якому давно відмовили в притулку, але не могли вислати з ФРН через відсутність документів. До того ж, ані сам рі проходив у німецьких установах під щонайменше десятком вигаданих імен і вже неодноразово потрапляв у поле зору спецслужб як потенційний зловмисник. Це змусило німецький уряд зробити роботу над помилками ми домовилися щодо запровадження обов'язкового проживання шукачів притулку за місцями реєстрації, особливо тих, хто маніпулює з особистими даними. Крім того, ми домовилися щодо спрощених умов для примусової депортації. Ось такі електронні браслети також один із пунктів нової концепції безпеки. Їх носитимуть ті, хто становить потенційну загрозу. Підозрюваних у причетності до тероризму зможуть швидше розшукувати і висилати з країни. Досі цей процес гальмували країни, з яких походять потенційні зловмисники. Уряд хоче це змінити. Ми хочемо спонукати країни походження підозрюваних, використовувати всі можливості, щоб приймати назад своїх громадян, але ми не хочемо виглядати прохачами. Ми вважаємо, що тих, хто не хоче з нами співпрацювати, хто не хоче приймати назад своїх громадян, слід примушувати до цього відповідними засобами. Це може означати приміром, що Німеччина скоротить фінансову допомогу цим країнам. Усі ці заходи німецький уряд прагне якнайшвидше втілити в життя, аби не лише на словах, але й на ділі демонструвати успіхи в боротьбі з тероризмом.